Ян! Дэн! Я тебе врятую, Яна! Кого такое? Ну, запізнюємося. Давай трохи почекаємо. Я щось хвилюю за неї. Ще ці сни. Вітаю. Тобі скоро 45, а ти як маленький хлопчик, всяку дурню віриш. Все з нею добре. Трубку не бере. Просто десь запізнюється, біжить і не чує. Ми, до речі, теж запізнюємося. Зараз. Трохи ще почекаємо. Ян! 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 Привіт, папа, чого ти кричиш? Ну ти ж не чуєш. Весь ранок тобі дзвоню. Я бачу. Чого не відповідаєш тоді? Бо не люблю вранці ні з ким розмовляти. Ой-ой-ой. Привіт. Привіт. Яна, що відбувається? Що тобі скаржиться? Навчання скотилось. Що це за наряд? У мене все гуд. А з тобою що? Звідки така турбота? Ж моя донька, мені не байдуже на тебе. Дивно це, що ти від чоловіка, який покинув свою сім'ю заради молодої коханки. Віталія мучив моторошний сон, в якому його дочка потрапляла в пастку. Віталій боявся, що сон попереджає, його донька-підліток у біді. Тож, за рекомендацією давнього знайомого, звернувся до ловця снів, аби той допоміг йому розтлумачити нав'язливі сновидіння. Одруження вдруге. Як ви дізналися? Ну, ви прийшли справа до доньки, так? Так. А годинник вам подарувала? Ну, друга дружина. Ну, от, до вашого прикиду явно приклала руку жінка молодша, ніж матір 15-річної школярки. Годинник вибивається зі стилю. Ясно. Переконливо. Сідайте. Що вас турбує? Мене турбує моя дочка Яна. Вона останнім часом наче здичавіла. Говорить грубо, вдягається як пацан. Ну, а це ж не вчора почалось? Чому ви тільки зараз забили на сполох? Через кошмари. Я боюсь, що вони віщують для Яни небезпеку. Я маю цьому запобігти. А що подарували? Яні на останній день народження. Золоті сережки. А вона що хотіла? Мобільний телефон. Може, це з м'ячем щось не те. Ви ж кидаєте неправильно. А новий? Чому телефон не подарували? Не схвалюю гаджетів. Підлітки і так їх з рук не випускають. Ага. О! Ось у моє завдання. Пограйте з донькою в баскетбол. Бо ще я не зможу її вмовити. Вона говорить зі мною через губу. Вмовити? Грайте, поки ваші кошмари не скінчаться. Розумів.
Ярко такою, ти куди такий спортивний? З Янкою поїдемо в баскет, пограємо. Вона погодилась, невже? Ну, як погодилась? Обіцяв їй новий телефон на день народження. А мала вміє торгуватися? Раніше вона хотіла зі мною проводити час. А тепер отак от. Ну, що поробиш? Котику. Ти тільки не закинувся сьогодні, добре? У нас на 19-й корпоратив. Важлива зустріч для нас обох. Будемо до на 6-го, добре? Вітаємо. Яна, ну я ж тобі показував, щоб влучити в кошик, треба цілитись он в ту частину квадрату. Дивись. Віталій сподівався, що спільний час, який вони проводитимуть з Яною на майданчику, сприятиме покращенню їхніх стосунків. Я пригнув палку, так? Ну, типу того. Раніше весело було грати, а тепер ти тільки кричиш. Все, я пішла, давай. Донь, вибач. Просиш пробачення? Прошу, прийдеш ще грати? Прийду. Тільки пообіцяй більше не біситися. Обіцяю. Чуєш, ну. Як там дома? Цей Стас мамин, як у тебе з ним? Та нормально все. Певно? Пап, не лізь це. Не ображає тебе? Все, я пішла. А це що таке? Це він зробив? Б'ю. Та стій, та це не він. Чого ти його захищаєш? Він погрожував? Ні. Віталію завжди не подобався новий чоловік колишньої дружини. Але коли Віталій зрозумів, що відчим піднімає руку на Яну, його вже було не зупинити. Будь ласка, не треба. Ти чуєш мене? Ну не треба. Я кажу тобі, це не він. Ти чуєш? Пап, слухай мене. Послухай мене. Що тут відбувається? Я зараз поясню. Пап, та ні, не треба. Ти чуєш мене? Ти що тут влаштував? Подивись, як твій Стас руки розпускає, а ти що? Що? Що ти несеш? Це ти йому не наговорила? Я нічого такого не говорила. Це твоя вдячність після того, що я для тебе роблю? Що ти там для мене робиш? З мамкою моєю спиш? Я. Так тобі і треба, Стась. Ти що, зовсім береги поплутала? Я не шкодую про бач, я не хотіла. Ситуація вийшла з-під контролю. Віталій мав щось вдіяти. Дорогою додому Віталій думав лише про те, що вчинив якнайкраще, заступивши за дочку і забравши її до себе. Але він про дещо забув. Заходь. Тут. Чекай. Люб, твій корпоратив я забув. Знав, що для мене це важливо, і забув. Слухай, може ще не пізно туди поїхати? Ти себе в дзеркало бачив? Ти як з такою фізіономією ти заявишся? Оксан, пробач мені. Я мав захистити Яну. Звісно, а мене хто захистить? Оксана, будь ласка, ну пробач мені. Будь ласка, я не хочу. Добрий вечір. Я хочу побути сама. Добрий вечір. Наступного ранку Віталій був готовий на будь-що, аби Оксана його пробачила. Котику, я так завинив перед тобою. І перед собою. Там стільки важливих людей було. Я знаю. Пробач.
Як мені вимолити у тебе прощення? Прости, що хочеш. Хочу в Альпи. Я так давно мріяла на лижах покататись, хочу, щоб настрою я, ти і гори. Котик, у нас зараз не дуже зрушимо. Не найкращий момент. Казав, проси, що хочеш. Добре, я зрозумів. Будуть тобі лижі. Поїдемо за найперші ж нагоди. Справді? Котик, а як з Яною бути? Не знаю. Там вчора таке було, навряд чи вона зараз захоче до мами повернутися. Але ж в наші плани це також не входило. Ну, а що я можу зробити? Вона ж має дочка. Добре, тоді я перебудуюся на ще графіки з урахуванням шкільного розкладу, а в кабінеті ми зробимо перестановку. Я знав, що ти мене зовут. До речі, ти з мене сміялась, а сьогодні Яна спала у нас. І я нарешті виспався, як нормальна людина. Це пішов. Яна вже кілька днів жила у Віталія з Оксаною. І все було начебто добре. До певного дня. Ну відійшов від неї! Чуєш? Поліцію зараз викличе. Що, Янка, за татуся ховаєшся? Давай! Тобі все добре? Було, поки ти не з'явився. Тепер вони думають, що я татова донечка. Ти знову все зіпсував. Вони щеплялись, хотів тебе захистити, я. Мені твій захист не потрібен. Навчилася якось сама справлятися. Зараз то я поруч. Цікаво, чи надовго? Я, ну ти куди? Я баскетбол. Відчепись! Я на твій дурний баскетбол більше не піду. Я краще до мами поїду. Та хоч нічого не обіцяє. Віталій був дуже засмучений і ніяк не міг зрозуміти, де завинив. Він всього лише хотів захистити дочку, а натомість розізлив її. Яна не ночувала вдома. І в школі вона теж не з'явилася. Ну чого ти не подзвонив? Чого не запитав, чи вона доїхала? Якось не подумав. Трясся твою, який же ти безвідповідальний. Завжди таким був. Ну давай, давай. Звинувачуй мене. Але це ти її запустила. Замість милої дівчинки – дикий хлопчик. Віталій повірив, що Яна піде до матері. І дарма. З'ясувалося, дівчина не повернулася до мами, а вранці не з'явилася у школі. Краще пізно, ніж ніколи. А у тебе коли очі відкриються? Ти ще не бачила, що у неї зі Стасом конфлікт? Та не було в них конфлікту. Який же ти лопух, Віталік, не перестаю дивуватись. Ну давай, просвіти, що відбувається. Яна – складний підліток. Їй слово поперек не скажи. Це не привід підіймати на дитину руку. Я зірвалась від нервів, а Стас її ніколи і пальцем не чіпав. А синці? То вона в школі б'ється. З хлопцями. Через що? Зачіпають її, мужичкою називають. Все, годі на тебе час витрачати. Я в поліцію, а ти роби, що хочеш. Віталій почував себе поганим батьком. Він зовсім нічого не знав про дочку. Ще гірше було від того, що чоловік не розумів, як виправити ситуацію. На щастя, знайти Яну допоміг брат Оксани, який працював в поліції. Яна, ну як так можна? Ми місця собі не знаходили. Я ночувала у подруги, нічого зі мною не сталося. Чому ми про це не в курсі? Навіщо телефон вимкнула? Якби не Оксаночка, ми б тебе не знайшли. Ромчик увесь відділок на вухо поставив, передивився всі камери спостереження в околиці. Дякую, що хоч спеціально до Катюхи не вислали. І двері її не виламали, ото було б шоу. Яно, це не смішно, не роби так більше. Не бісіть мене більше і не буду. Чому тебе ображають в школі? Тому що не фарбуюся, як лялька. І задом перед хлопцями не кручу. Все добре. Забула, приїхала.
до нас поїдеш чи до мами тебе закинути? Хоч Яна і вдавала із себе сердиту, та побачивши, що вона не байдужа батьку, дівчина все ж погодилась повернутись до нього жити. Минуло два тижні. В житті родини начебто все налагодилося. Оксана і Яна багато часу проводили разом. Хоч Віталій і перестав займатися з дочкою баскетболом, йому здавалося, все врешті-решт добре, і доньці більше нічого не загрожує. Люби, а ми повернулися. Ну, це ж четвертьфінал, А в нас тут купа краси, і ми в ній красуні. Ну. Хіба це не цікавіше? Подивись, оце ми Яниці купили. Так, клас. Ян, примірі, покажи таткові, яка ти в нього гарна. Я вже в магазині намірилась. Я краще до себе піду. Я! Не зважай. Я тобі такий вдячний, як все пройшло. Як бачиш, роблю все, що можу. От би ще й вмовити якось не сутулитись, бо виглядає дуже нежіночно. Вона не сприймає ніякої критики. А я вже про це подумала. У мене є подруга, вона керує модельною школою. Я б могла з нею поговорити, записати туди Яну, і вона б навчила її тримати осанку. Як тільки Віталію здалося, що життя налагодилося, кошмари знову повернулися. Тату! Я тут! Яна, де ти? Я зараз! Сюди! Я тут, тату! Тату! Сюди! Я не розумію, у нас же все добре. І я впевнений, що Яні нічого не загрожує. Але ж ви перестали грати в баскетбол із донькою. Так, а звідки ви знаєте? І Яна займається в основному ваша дружина Оксана, так? Я ж вам не казав. А мені нічого не потрібно казати. Ходімо. Куди ви мене ведете? Давайте. Я не знаю, що мені робити з цими снами. Вони мене виснажують. Так у вас є завдання, виконуйте. Я все зрозумів. Ви шарлатан, який наживається на людях у відчаї. Нагадайте мені це за тиждень, коли знов прибіжете, як і всі інші. Коханий. Оксана, яка і раніше не вірила в допомогу ловця снів, взяла вирішення проблеми в свої руки. Бачу, всю ніч марафон бігав у нас. Люба, я вже поспілкувалася з дуже авторитетним психотерапевтом. І він каже, що найкращий спосіб налагодити сон – це фізичне навантаження. Я от так навантажуюсь. Ні, я не про це. Ми тебе спортом навантажимо. Басейн, так, тренажерна зала. І ще я твій графік робочий вже розписала, подивися. Ох ти, а я за тиждень встигну зуби почистити хоч раз. План Оксани спрацював. Віталій так втомлювався за день, що під вечір валився на ліжко і засинав, як убитий. Але новий графік знову віддалив його від Яни. Ян, вдома? Де вона ходить? Кохана, поки й немає, хочу з тобою поговорити. Чаненки зняли лакшері шали в Буковелі, запрошують нас на вихідні покататись на лижах. Чудова ідея, чому ні? А Яну, я думаю, можна відправити до мами, на чи тут самі лишатись, як думаєш? Окей. Угу. О, привіт. Чого так пізно? А, тату, не починай. Коротше, в мене така крута новина. Яночка, ми не про це хотіла з тобою поговорити. Ходімо на кухню. Угу. А про що? Сідай. Яночко, на вихідні ти їдеш до мами. Чому? А ми з твоїм татком їдемо в гори, тож... Гори? Клас! Я теж хочу. Тату, пам'ятаєш? Якось іншим разом ми тебе обов'язково візьмемо. Все ясно.
П'яна! Що? Звідки він у тебе? Подарували. Хто? Мама. Це дуже дорогий телефон. Навряд чи в твоєї мами є такі гроші. Ну, звичайно. Після того, як ти відбула в неї тата, гроші на такі телефони є тільки у тебе. Так, так, так. Яно, ти маєш вибачитись. Віталій опинився між двома ображеними жінками і тепер не знав, що робити. Котику, що ти там шукаєш? Гроші, що на поїздку відклала, там мало бути 40 тисяч. Куди вони могли подіти з закритої квартири? Якраз ціна нового телефону. Я рада, що ти сам це сказав. Не хотіла б, щоб ти думав, що я там на Яну наговорю. Добре подивилась. Скрізь? Може, в інше місце поклала? Я ще занадто молода для склерозу. Розмова із дочкою, до якої морально підготувався Віталій, мала бути важкою. Та він навіть не думав, що настільки. Коротше, я сьогодні ж повертаюсь до мами. Радий це чути. Спочатку поверни гроші. Які ще гроші? Оксана відкладала на відпустку 40 тисяч. Тепер їх і немає на місці. А новий телефон в тебе є. І ти віриш в цій брехливій стерві? Яна, що за слова? Вибачте! Я не збираюсь! Що, не дивно? Ти сліпий! Не бачиш, яка твоя Оксана лицемірна і брехлива! Це все, що ти можеш сказати у своє виправдання? Ображати Оксану? Яна! Ну, звичайно! Вір їй, а не мені! Ти ще 3 роки тому зробив свій вибір між нами. А я, блін, дура, думала, щось змінилося. Віталій був пригнічений і розгублений, бо не міг зрозуміти, що коїться з його дочкою. А вночі йому знов наснився кошмар. Тату! Тату, я тут! Тату! Сюди, швидше! Бережись! Тату! Віталій злякався, що вже ніколи в житті не зможе позбутися нічних кошмарів. План Оксани більше не працював. Вдень чоловік виснажувався на роботі і в спортзалі, а вночі не міг спати. Отже, минув лише тиждень. Так, я маю вибачитись перед вами. Ну, не стримуйте себе. Я був неправий щодо вас. Благаю вас, допоможіть мені. Ці кошмари, я божеволію від них. Щось змінилось у ваших снах? Так. Раніше я тільки чув Яну, а тепер бачу її. А ви намагалися її рятувати? Так, але не вдавалось. Я весь час заплутувався в павутині і прокидався. Ну, зараз що це все означає? Поясніть мені. Якщо я поясню, це вам не допоможе. Ви мені не повірите. Ось тягається. Готові? Так. Дивіться сюди. 5, 4, 3, 2, 1. Віталій, що ви бачите? Тут темно. Погано видно. Тату! Сюди! Швидше! Я бачу вихід. Ідіть туди. Я не можу тут. Павутиння. Що це?
Я тебе врятую. 3, 2, 1, повертайтеся. Отже, у вашому кошмарі ви побачили молоду дружину. Не очікували? Ви все знали з самого початку. Угу. Чому не сказали? А ви б мені повірили? Ну, що проблема не в Яні, а в вас. І ваша підсвідомість це знала. А донька – це ваше спасіння. Тобто Яна просто хотіла, щоб ми з Оксаною розлучились. Тому чудила. Віталій, послухайте. Яна – це ображений підліток, якому страшно. Просто після вашого розлучення вона втратила відчуття безпеки. Тому і чудила. А як тільки ви повернете їй надійний тил, вона заспокоїться. Невже я був таким сліпим? Ну, закохані завжди сліпі. Красива, молода, енергійна. І ви поряд ставали молодшим і більш енергійним. Саме так. Тому я не помітив, як вона м'яко взяла своїми лапками моє життя під свій контроль. Від розписаного по хвилинах розкладу до фінансів. Що мені тепер робити? Візьміть своє життя в свої руки. І перестаньте бути жертвою, яка заплуталась. А краще станьте гідним батьком для вашої доньки. Так, ви праві. Це батьки мають захищати дітей, а не навпаки. Чому баскетбол? Для того, щоб у вас була спільна справа з вашою донькою, ну, яку б не могла контролювати ваша дружина. Після візиту до ловця снів Віталій ще мав певні сумніви, чи варто робити важливі висновки через побачене під час гіпнотичного сну. Тому він мав де в чому впевнитись. Як ти це поясниш? Всю квартиру перериву знайшов. Як ти додумала звинуватити дитину в крадіжці? А мені терпіти її ставлення? Я стільки для неї зробила. Ти думаєш, тебе це виправдовує? Я визнаю, я була не права, але я дуже тебе ревнувала, хотіла бути поруч, а я не заважала. Не чіпай мене. Яна була права. Ти лицемірна і брехлива. Котику, я все робила заради тебе. Я тобі довіряв. Я подаю на розлучення. Розлучення батьків дуже травмувало Яну. Вона почувалася зрадженою та ображеною, тому її поведінка, зовнішність – все це були шляхи, якими дівчинка намагалась привернути увагу батьків до себе. Ян, мене непокоїть питання щодо телефону. За це я маю дякувати Оксані. Хоч і не буде. Це що, вона тобі його подарувала? Та ні, тато, я сама на нього заробила. Єс! А як ти заробив? А вон, глянь. Ну, ти крута. Так, я знаю. Супер. А Оксана до чого тут? Ну, це ж вона мене модельну агенцію записала. А в них якраз був запит на спортивних дівчат для рекламної кампанії. І от. Чого одразу не сказала? Ну, прикро було, що ти одразу саме погане про мене подумав. Стала в позу. Так. Тату.
Ти мене більше ніколи не покинеш? Ні, доню, обіцяю. Що я з тобою? От так. Єс! Я дорослий чоловік і, маючи великий досвід, думав, що знаю все в житті. А виявилось, не помічаю, як мною маніпулюють, немов маленькою дитиною. І сам, як і багато хто з батьків, недооцінював власну дитину. А вона виявилась кмітливіша та проникливіша за мене. Я хочу сказати, не ігноруйте власних дітей. Проводьте з ними якомога більше часу. Щоб не тратити зв'язок з підлітком, придумайте якусь спільну справу чи хобі, яке буде цікаво вам обом. І це буде допомагати підтримувати зв'язок між вами і встановити довірливі стосунки.